Кажуть, що цей художник сотворив себе сам, а ще декотрі йому завидують, бо він жиє у гармонії з собою, своєю родиною і дітьми. Він іскренньо всміхається і каже, що кожен може сам виховати себе, свою жону і дітей. Йому ніхто не вірить, а й бо він вірує у себе, у своїх родних і неупровержиму і прекрасну сутність іскусства. Василь Свалявчик, заслужений художник України, лауреат многих конкурсів, премій, не хвалиться своїми наградами, а считать, що чесність, безгранична щирість перед людьми, собою, Всевишнім, дає йому можливість створити так, що люди із великим інтересом позирають на його полотна, бо видять у них велику любов художника до родної землі. За плечима мудрі і плодовиті десятиріччя творчого життя, всі роки віддані іскусству, глибоко національному, істинно народному, правдивому і чесному. Цей секрет успіху, вважає художник, в тому, що він нігде се не відказував від свого національного коріння. Як генетичний код формує художника? Код приходить із материнним молоком. Аби він у тебе закладений вже від самого зачаття. І з того моменту, коли ти починаєш общатися із своїми близькими, з мамою, як вона тебе учить ходити, як вона учить тебе говорити, як вона, коли якісь праздники, треба замести двор, треба привести то, що таке в порядок. Коли мамка брала, я то нігде не забуду, святити Пасху, то кошарчик, то воно має бути парадний. Пулочка мала бути парадна, вушита, щоб ні в кого не була така. Ну як, питання, у кожного було своє, в кожного було саме красиве, тому що кожна жінка, кожна мама, кожна старалася своїм дітям привити любов до того краю, до того, чим вони живуть, чим жив і жиє наш край. Ту пісню, в тих колядках. Значить, дітей ще, як Колай йшов, так нараз вже почали колядувати. Значить, ти мав готовий бути до тих праздників. Тобі готовили, той код, він все время наповняється. І чим ти більше знаєш, тим більше знаєш про свій край, і тим самим ти наповняєш той код. І він впливає на твою творчість? Він впливає на творчість, тому що він мусить впливати. Якщо ти заклав в дитинстві заклав ту любов до свого краю, до тої пісеньки, до того колядування, до тої церкви, до того клуба, най буде піти на танці, десь на свадьбу. Кожному було своє. Я коли рано корову там погнав, я любив собі сісти на дамбі і деколи так задуматися. Ну, в принципі, запозеруватися в щось таке. Сонце сходило, це якісь хмари, там туди-сюди, в воду. Навіть забув, що корова вже у кіндериці. Маємо проблеми із кілітовами, бо постоянно доклали, що корова в кіндериці була. Я забував, коли мог сидіти на дамбі. Я страшно люблю на природу йти, малювати природу, малювати наш край, що вже відходить. Навіть природа вже не є та, що була років 25-30 тому назад. Якщо ми поїдемо вгору, то вийдемо самі, що все пропадає, ліс починає жовтіти, ліс рубати мусить, тому що він пропадає. Не тут і краски теперки, що були в дитинстві? Краски не ті, тому що, кажуть, в дитинстві краски, кажуть, йдуть через восприяття такої дитини, а тепер ти вже більш серйозно дивишся. І в тебе і фарби другі, і розуміння природи друге. Талант художника Василя Свалявчика формувався і зріс в атмосфері добропорядної сім'ї, в котрій вважався труд на землі, віра у Всевишнього, порядність між людьми. Він спершу мечтав бути музикантом, а й бо судьба мала на нього інші плани. І він їй дуже благодарен за поміч у виборі професії. Бо хіба в то нещастя навчитися віддіти красоту гір, мерехтливих потоків, колись бурхливих рік, невисказаної красоти полонин, а ще коли маєш можливість запечатлити їх на полотні, то, вважає художник, велика радость. Я знав, що в мене прадід був дяком у церкві, стрийко були дякові, няня, батько, другий стрийко був священником, генетичний код, якась лінія духовності проглядувалася просто в моїй сім'ї, коли я так знаю, що мені батько розказував. Єдине, що я знаю, мій батько так непогано так цілу рисував,
А Стрико Юрко, він колись, коли строїли в Знацеві церкву, там він розписував вірак. То знаменитий грецький художник, не лише грецький, закарпатський художник, і він йому допомагав. Та от я світав, що генетичний код склався так, що я теж до церкви дуже много часто не ходжу, а так щось у мене є. Кіт чоловік ся відказує, то що він втрачає? Відказуватися не можна від батька, від матері, від свого краю, то не можна відказувати, тому що то закладено, якщо закладено в душі тот код, значить ти хочеш ти його, це ти не хочеш, тому що робити, що хочеш, то воно він у тобі є. Він все одно, в будь-якому випадку, він тобі десь кажуть, прожитися, пропучавиться по-нашому, якщо казати, він обов'язково вийде. Генетичний код – то судьба, то твоя судьба, твоя судьба твоїх пращуру і твоя судьба. Навіть те, що твої внуки, породяться, потім у них внуки, то буде на них відкладуватися, в принципі. Тому що чого, кажуть, похожий на діда. От дитина похожа на діда. Значить, якщо вона похожа на діда, значить щось там внутрі є, закладено вже історично цим гоньком. Василь Свалявчик скрупульозно і трепетно упродовж многих років передає на своїх картинах красоту стародавніх дерев'яних церков. Всі полотна є документальним свідченням очевидця, котрого болить серце за кожну знищену дранку на церкві, за кожну зломану гіренду. Він не раз піднімав цей вопрос перед міжнародними і державними культурними інституціями, перед церковними громадами, аби всі свідки духовної минувшини сохранити. Ти починає замислити, хто винуватий, що церкви горять, хто винуватий, що нікому перекрити ту церкву, тому що не є кому її перекрити, тому що гроші можуть достати на кам'яну церкву і попави на хижу, на фару. Питань немає, то треба. А вже перекрити на дранку не вистачає грошей. А якщо навіть і знайдуть, то потім їх не знати, куди дівали, що їх не є. Така система пішла, народ перестав. Може, причина в тому, що ми відказалися від тих духовних постулатів, якими жили наші предки? Я б не повів, що ми відказалися. Ми нічого не відказуємося. Ми просто не маємо вже такої часу займатися тим. От я знаю дуже багато своїх друзів. От на Різдво. Ідемо колядувати. Не знають колядувати. Не знають по 50 років, по 60 не знають колядувати. Не знають, коли я знам звідти, то лише половину. А щоб знати якісь пісні, які співали наші дідові, бабові, то вони і не чули про них, що є такі пісні. Або десь такі якісь причти якісь про все. То не чули. За чого тоді так виходить? От поливатися. Так ходили ми дітьмися, поливалися. Ходили ми, коли я ще був молодший, з сім'ями, один до другого. Тепер люди не мають це часу, це не хочуть. Це вже серце замліло в них там. Може, душа зачерствіла? Може, і душа зачерствіла. От, ну що може бути краще піти сусідку поляти? Ну пішов, тобі не треба ні шовдера, то не 50 грам. Ну просто полявись, вже юй весело, і мені весело. Ну, жінки, друзі, я би був у Кузьми, його Бориса, там у Рака, Петра, у Слата. Вони радуються, жінки радуються тому, що прийшли їх поляти. Що тут водою її поляти не таким поршеном, що воняє на цілий світ, розумієш, а щоб водичку покрав, Христос воскрес і над тим жиє, заряджається ту енергію тої священної води і тим благословенням. Василь Свалявчик любить людей, любить приглашати до себе в гості. На його обійсті рендишно цвітуть чічки, у колобаньках пливуть рибки, гудуть пчоли. І все Нико би не повірив, що така красота у центрі Вароша, але гул машин нагадує Жовтогород. Так у день зйомок до нього приїхав у гості екс-президент Словакії Рудольф Шустер, котрий дуже любить творчество і вважає Василя Петровича. Svalavčika, mojho dobrého priateľa, poznám dlho a jeho tvorbu už niekoľko rokov sledujem, pretože sám som písal knihy o výtvarných umelcoch slovenských. Sledoval som ho a snažil som sa ho porovnať s žijúcimi, tými najlepšími, ako je Mikita alebo Šutev. A musím povedať, že za nimi už je tu Svalavčík. A Svalavčík, ktorý
ovláda veľmi dobre zakarpatskú krajinu, zachytáva to, čo odchádza, tie posledné pamiatky kostolov, starých domkov. Bol som s ním v Koločave pri malbe, aj som ho nakrúcal, tak musím povedať, že som ho videl aj v teréne tvoriť i patrí medzi tých málo výtvarníkov, ktorí ešte pracuje v teréne, v plenéri. A všetky tieto obrazy sa rodili tam a to mám z toho dobrý pocit. Dnešní moderní maliari už sú leniví, nechcú ísť do terénu a malujú doma, donese škicu, fotku a maluje. A musím povedať, že je naozaj majster krajinky. Púšťa sa aj do zátiší. Zátišia tiež má výstavu teraz v Košiciach, som tomu troška dopomohol, je veľký záujem o ňu, ale jeho krajina už je krajina Svalavčika. A majstrom je majstrom snehu, lebo tak dobre, ak on maluje sneh, málo ktorý výtvarník dokáže zimnú krajinu zachytiť, tú atmosféru cez sneh. Je dobré aj tu jeseň, jaro, aj leto, ale mne sa najviac páčia jeho zimné krajiny, ktoré sú skutočne perfektné a preto som ho aj nazval majstrom snehu. Už takého nemáte, ktorý tak dobre vie zachytiť tú krásnu zimnú krajinu. Má dobré zázemie. Môj priateľ Svalavčík má perfektnú manželku, ktorá mu umožňuje chodiť do terénu, malovať, podporuje ho. Má šikovného syna, dcéru, dirigentku, takže je to umelecká rodina, ale mama to drží, jak sa hovorí, všetkých troch umelcov, pretože ona vytvára tie podmienky doma, aby mohli tvoriť. Петре, що найбільше цінуєте у своєму батькові? Ну, найбільше ціную, що він дуже працьовита людина, любить працювати в пошуку, такому творчому неспокої і спостерігаю так, що я також трошки подібний до свого батька, і я, чесно кажучи, задоволений, що я трошки прийняв в нього таку добрий штрих такий. Я думаю, що сила в його сім'ї, яка його підтримує постійно. Мама його дуже підтримувала з самого початку, так, коли вони вже одружилися. Вася лишай все, іди працювати, діти лишай на мене. І тато все лишав і йшов працювати, і то його, знаєте, такий був великий фундамент, і він вже знав наперед, що його нічого не турбує, тільки йому потрібно малювати. Все мама на себе брала, і тато був в такому, знаєте, спокій, що він спокійно може працювати, а вдома все в порядку. І то його надихає, що він відволікається від всіх проблем, тільки робота у нього перед очима. І він знає, що вдома все спокійно, і то його підбадьорює. Я коли їду малювати, мене збирає ціла сім'я. То є як тато йде малювати. Розумієте, мене складують. Ритуал. Цілий ритуал. Ну, і зустрічають мене. Я приїду додому, мене вже має бути гостина має бути, бо приїжджає тато. Я не знаю, я то так построїв в своїй сім'ї, що воно так є. Я бажаю то кожному. Ви не шкодуєте, що ваш син теж почав займатися живописом? Живопис я не можу точки шкодувати, тому що то його призвання, то його душа. І знаєте, якщо б був бізнесменом, то може б просто легше було прожити. Досить тяжко прожити всі у наш час. В чому секрет успіху Свалявчика, твого нянька? Як кажуть, що потрібно 1-2% таланту, а все остальне наполеглива праця, правда? Бо я також згідний з цим, тільки праця. І то видно по батькових роботах, по кількості їх, по якості, що він дійсно багато працює і то приходить результат. Природа на полотнах Василя Свалявчика усе жива у своїй мінливій красоті. Весна із своєю свіжою трепетною пробужденністю будоражить воображення і викликає хвилю незабуваємих чувств. Зима бавиться сонячними світлотінями на морозному насті і вабить око до тих укритих інієм висот. Осінь розкриває барви кані, бурштиновим покровцем укривать твій взор і гладить щасливу рукою твоє волосся. І ти заворожена стоїш перед картинами художника,
і чувствуєш великое щастя, укритое неповторним ворожінням пензлика художника. Роблячи на пленерах, він усе виказує радость від зустрічі із родними і близькими серцю містами. У його полотнах звучать різні емоційні ноти, пейзажі сповіді, пейзажі откровення. Ja si myslím, že on je nám veľmi blízky. Jednak to, že Zakarpatie a my pred tými Karpatami máme v sebe blízko. Ja som vyrástol na úpetí slovenského Rudohoria, takže tieto krajiny sú mi veľmi blízke a podobajú sa v mnohom. Samozrejme, nie sú tak mohutné naše hory na východe ako vaše tu, Karpaty, ale zachytiť ich tak presne a tak dokonale, jak dokáže môj priateľ Svalavčík, to ozaj je už zhodnotený výtvarník. Jeho už netreba hodnotiť. Teraz je zaslúžili, ja si myslím, že on bude aj ten národný a ja si myslím, že je tu dobrý nástupca. No a už aj syn sa púšťa, on síce viac bude na portréty a na zátišia, ale myslím si, že už v Košiciach na tej výstave tiež ukázal, že v budúcnosti bude treba aj s ním počítať. Коли я в художфонд прийшов, то благодаря Ількові, то тоді мене, як Іван Ілько, познайомив з Кашоєм. Я тоді багато їздив з Антоном Михайловичем, який дуже багато. А потім, коли бачив Глюк, мене Ванько прибрав до рук, дуже так ми з ним файненько цимбурували. Він такий був дуже педантна людина, і все таких людей дуже рідко буває в світі. Тому що він ніколи про поганого нічого не говорив. Він ж мог прийти на виставку, якщо комусь щось не нравило, то повів, художник хороший, а виставка плохой. От і за Волосим було сказано, ну щось там недоробено. Він нікого не образив. Я в нього ніколи не чув десь на когось, бо він щось десь казав, що то такий, то такий. Кожен має своє лице, кожен має свій індивіду. То внутрішня інтелігентність і повага до колег. Знаєте, мене вражало, і ще й тепер вражає, я все хотів так малювати, як вони. Щоб тут так все мене вийшло. Фаром пішов, помалював, тук-тук, розклав Антон Михайлович, у нього така була широка палітра, відгові бачить. Свої манери. І так збоку так придивився. Не опасно дуже дивитися збоку, тому що така сильна натура, наприклад, як Шутів Іван Михайлович, він є майстри, і ти дуже можеш попасти під влияння майстра, того, кого ти видиш. Втрачаєш свій почерк. Аналіз почерк і душу, і все втрачає, тому що ти хотів би так зробити, як він, і не перестаєш думати про себе. Думати про його манеру, як то поставити. Я знаю багатьох молодих художників, які працювали і стали ніщо. Я старався чим подальше. Антон Михайлович подав, він так, коли прийшов, побзяв, ну, Васильку, добрий, молодець, хочеш, я тобі щось тут мазну. Ну, як вісти, що ні. Він, коли мені мазнув, то я нараз бачив, що то є не моє. Що то є не моє. І все. І то мазок, я мав ще такі дві роботи вдома, які я просто відложив, і за того мазка, то мене їх святої. То нараз видно, що то поклав майстер на мою роботу. То були такі часи. А бувало таке, що Бурч, Лоці бачить, коли прийшов, то я так не малював, то помалював, цілком домалював, там підпис можна було поставити Бурч. Які були між ними взаємовідносини, що тобі імпонують? То були такі люди, які, якщо вони мали якісь негативні відношення, вони старалися один другого ухилятися. Наприклад, він не йшов на той пленер, або якщо був на пленері, то старався один другого не ображати, або не показувати між людьми, між художниками молодшого, що десь якісь неприязні. То толерантність? Толерантність. У Закарпатській школі, в принципі, не було поганих відношень між людьми. Тому що у нас якщо ви так вкладаєте руку на серце, не було конкурента, один другому конкуренту. Тому що Бокша, який прийшов із Будапешту академічної школи, а Ерделі прийшов із французького імпресіонізму, вони, кожен був інший. Бокшай не міг бути Ерделієм ні в якому разі, і Ерделій не міг бути Бокшаєм. Вони були різні. І коло них сплотилися молоді художники, наприклад, Коцка, який мав школу у Римі.
Розумієте, і вони один другого доповнювали. І вийшов, з них вийшла яка пря, а Глюк, то люди добре, про що ми говорити? То майстер мирового. Ми маємо Кала Абдулу вкласти, що у нас просто він незаслужено маленько його, коли він жив. Він скромна людина був. А то був геніальний художник. Такого художника люба держава би носила на руках. У нас деколи так було, що не так було, як мало би бути. Бо самі знаєте, як було. Бо Бухшай теж попадав під пресинги, Верделі тим більше попадав при пресинги, при нашій хорошій владі червоної, яка тепер дуже за народ бореться, але ж забули, кілька вони його уничтожили. Кілька вони його вивезли, істребили, а вони це забули. Або то не забувають, такі як я, то не забувають, навіть мої діти не забудуть. Тому що історія не можна переписати аж так легко. Люди пам'ятають. Люди пам'ятають. Так. А й не можна забути, не можеш то забути. Тому що якщо забудеш, то можеш повернути назад. Так що нам треба дуже добре думати, що нам робити. Мене, Василько, інтересує, що много ти сходив доріг по селах, по верхах. Були, навірно, такі люди, котрі тися запомнили. Знаєте, ще в своїй молодості я ніколи не забуду, я з Кутєвими малювали. Це вечір був. А знаєте, коли їх малює, то затягує. Затягує вечір туди-сюди, а де спати будемо? Він каже, давай, каже, каже, де має файна хижа буде, каже, така, та станемо, то це припрошую, я думаю, люди нас приймуть. Питання, бо віля далеко будете. І впили в цьому так магазин, буфет, за буфетом така файна хижа, кажу, а ну я поїду, пішов я туди, почав виходить таке спортивного служення дядько, що хочете? Таким тоном, Господи, що зараз поб'є нас. Така треба нам десь переспати, ну, не знаєте, де ми могли. А вони так ходять тут всякі, не дають, каже, спокійно жити. А ви ко? Та ми художники, ну, запойте, може вам все полюбити. Заходимо в кімнату, а в нього на стінах стоїть Глюк, Кашай. Картина висить на стінах. Я кажу, добре, ми прийшли. А він просто такий фігляр, такий, то Лука Васильович Дуда. Він був мастер спорту, горнолижник. І він так збирав художнику і так знав багатьох художників. А ми прийшли до нього, він так, хто такий, каже, що. І я, чесно говоря, одним із перших з ним познайомився, я багато років потім до нього їздив. Жив у нього, і з Мічкою ми до нього жили. А ще пригадую один такий, що баба Гафа, подобався напроти школи. Така стара хижка, мала 3 дітей, мала. Дочка вийшла замуж, син десь у Росію пішов, там от забили, це пропав десь. Ну і баба, ми малюємо хижу, баба прийшла, каже, а що я з того буду мати, а що ви такі, а що? Ну, я кажу, бабко, чекайте маленько. Зараз, ну, а ми так, як обід, на турнацові файненько розклали собі. Повдецькі, солонинки нарізали, і баба колона. Боже, ми це так бабі полюбила, що там директор школи рядом живе, то все каже, що Вася каже, коли ви прийдете, бо баба вже починає тероризувати, коли мої художники прийдуть, коли мої художники прийдуть. А навіть далі, то прийшов, я приїхав, каже голова колгоспу, що Вася, кажи бабі, дай корову дасть у колгосп, бо в неї корова не дає молоко, тому що ялова. Та каже, я їй дам другу корову, а тут вона здасть. Я мусив бабу переговорити, що вам другу корову дадуть. Те, що художники, десь коли йдуть, то не малюють. Вони рішають якісь побутові такі питання. Що дає таке общення? Ти починаєш сам себе поважати деколи. Ти щось поможеш такому, або десь добре слово, або десь поговориш. Ти думаєш, бляха-муха, я причетний до життя. Ти комусь щось можеш допомогти, з кимось переговорити, і тому того легше. Я думаю собі, що то художника, то призвання художника, щоб і ті речі робив. Не лише малював, а десь общався з людьми і десь давав їм ще надію на щось добре. Бо доброго дуже много є, але коли ти ще їм даш ще пообіцяв, що ще ліпше буде, їм легше на світі жити.
Як думаєш, то общення – то своєрідна трансформація, яка виливається пак у роботу, в картину? Та то однозначно. Коли ти, наприклад, пішов, увидів чистий пейзаж, щось таке став і змалювати, ну і що? А тут, коли до тебе вже підійдуть люди, підійдуть дітки, коли ти в церкву прийде циркуник, і почне тобою говорити, наприклад, там Федя, там у нас є такий у Ростовці дерев'яна церква, в самому кінці села. І він за ту церкву роками ухажує. Тепер вона, звісно, занепала, тому що построїли нову. І він тут оберігав ціле життя. Він тут іконостас оберігав, щоб тут ніхто не забрав. Все одно забрали. Забрали, продали у львов'янам, і все, стала церква без іконостаса, тому що їм треба було гроші на нову церкву. А та церква стала без іконостаса. То не Бог нас. Потім кажуть, діти, внуки, кажуть, повідять їм, що дідове, мамове, що сте наробили? Бо обстатися із самим лісом, а з потоком не можна. А то, що люди строїли роками, по світу ходили по Аргентинах, по Америках, по Канадах, а приїжджали сюди, строїли нашу духовність, то, що ми тепер, чим ми тепер гордимося, що в нас тут є, в принципі, в мене є церква, яку подарили Папі Римському, дерев'яну. Він казав, що в його апартаментах ще такої дерев'яної архітектури нема. Да, бо світ строїть з камня все. А в нас в цьому регіоні, наприклад, то є в Словакії, є в Румунії, є дуже гарні церкви, то строїлися з дерева, тому що матеріал був дерев'яний, і без воздика, без нічого. Тобто велика архітектурно вибудовано, і майстри були наші дідові, прадідові. Кала перед ними зняти. Треба мали зберігати ті священники, які призвані Господом Богом для того, щоб духовно зберігати. Вони б мали то робити. В першу чергу священники мали б то робити. Ота ж 20-ка в селі. Вони мали тут берегти, як тут бережуть румуни, як тут бережуть словаки, як тут поляки бережуть. Вони то чуть ли не кладуть під стекляний колпак. А в нас священник може повісти, та Богу угодно запалити. Ну так про що можна би тоді говорити? Про яку духовність? Якщо то говорить людина, яка би мала то захищати. Ти учасник дуже многих пленерів, які ти собі найбільше запомнив. Пленер то призвання художника. Пленер то робота на природі. То кожен вважаючи себе закарпатський художник, я маю в виду, тому що художники не мусять працювати на пленері, а можна працювати в майстерні, то кожного своє призвання. А от у нас така є школа закарпатська, як кажуть, вона в принципі построєна на пленерному живопису. Ну і працювати на пленері то сам Бог велів. Що я багато їжджу і буду їздити, доки буду дарувати, тому що без того я себе не представлю. Без пленера, без того ранку, без тих вечір, без того, що коли то сонце сходить, заходить, дощ паде, починає терен цвісти, яблуні, листя впадати, жовтіти, то у майстерні з пальця, то не можеш вести, ти мусиш там посидіти, маєш почувствувати, як паде дощ, маєш почувствувати, як груб'є, як сніг починає, як тут починають пальці замерзати. От тоді чувствується і на роботі, і та ж духовна, і та ж енергетика в роботі, яка передається зрителеві, що художник туди вкладає, тому що він мусить вкласти якусь енергетику. Василь Свалявчик нагайнує час, а стрімголов біжить на верхи полонин, аби відти передати настрій і красоту сходу сонця, таїну гірської ущелини, печаль дощового дня, красоту гірських полонинських чічок, трав. Вони на полотнах художниках виграють красні ноти верховинських співанок, мелодій, в котрих бавиться і танцює пензлик художника, передаючи нам їх неповторну красоту. А хіба не всьому щастя?